До цьогорічних свят Ярослав Осадця з родиною створив 3 авторські дідухи. Один у Києві біля головної ялинки, 2 на виставці в Перемозі. Ці дідухи особливі, як за наповненням, мають снопи з древньої прапшениці спельти, так за стилістикою, майстер вів свіжі елементи – серпи, і за власною конструкцією-монтажем. Цього року я вирішив прославити один з цікавих напрямків дідухів, тому що дідухи бувають у нас на Поділлі, є суто СНІП. Його на виставках мало хто ставить. Потім йдуть як ялинка календарем. І йдуть, якщо взяти по-кутянськи, то вони як буквою Т. Але, тобто, як календарем, чи ж просто як прикраса декоративний, то роблять досить часто. А ось снопа, звичайно, майже ніхто не ставить в нас, ну, як на виставках. І я вирішив все-таки прославити нашу пшеницю, наші злаки, і зробити просто гарну таку, ну, зробити пам'ятник фактично снопові. Коли ми робили оцей сніп, то взяли звичайний серп, зробили його відбиток і зробили таких, вирізали 12 частин. І як бачите, вийшли ось такі ніби пелюстки і ніби серпи, тобто що 12 серпів, тобто потрібно цілий рік працювати над цією пшеницею, щоб був гарний запашний хліб. Виставку компонували з найліпших виробів від вихованців обласного екоцентру. Впродовж року діти і їх вчителі готувалися до цієї події. Пшениці, жито, овес сіяли, збирали, ретельно сушили і складали, щоб у грудні на майстер-класах створити неповторні дідухи, павуки, ангелята, різдвяні обійстя. Виставка складається з 3 частин. Це перша частина – це зимові композиції, букети. Справа в тому, що величезна кількість зелених красунь, ялин нищиться людиною під час святкування різдвяно-новорічних дійств. Ми пропонуємо замість отаких ялинок, дерев, використовувати частинки її, тобто гілки. І ви бачите, що ці композиції нічим не вступають красиві ялинці. Друга частина – це дідух, український дух. Ну, це надзвичайно цікава частина цієї композиції. Справа в тому, що тут зібрано дідухи всього нашого регіону, тому що ми знаємо, що дідухи, припустимо, північного регіону відрізняються від південного, але ці дідухи – це плід роботи школярів. Вони готувалися напроти цілого року, тому що треба було зібрати злакові культури, їх відповідно підготовити. І третя частина нашої виставки – це українське село зустрічає Різдво. Тут дійсно зібрані такі невеличкі ті звичаї обряди, які характерні для подільського села. Чверть століття щороку екоцентр репрезентує на новорічно-різдвяні свята свої експонати. І щороку це свіже бачення, нові творчі знахідки. А ще вдячні відгуки відвідувачів виставки – тернополян і гостей міста. Дідухи просто супер, я краще дідухи не бачу навіть у Львові. Дуже мені подобається, що ми попали на цю виставку, чисто випадково гуляли тут поруч. Українська тематика дуже нас приваблює. Ну і, звичайно, дітей маленьких треба привчати до українського народного свого. Тут все, тим більше, власноруч зроблено. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.